Єдиний стрілецький день на Прикарпатті. Його провели на Лисецькому військовому полігоні в рамках бойової і тактично-спеціальної підготовки резервістів. Понад 200 бійців територіальної оборони опановували вправи стрільби із автоматичної зброї. Серед учасників єдиного стрілецького дня чимало ветеранів антитерористичної операції на Донбасі. Кажуть, бойові навички потрібно повсякчас досконалювати, тим більше нині, коли російська окупація на сході України триває. Навики потрібно відшліфовувати протягом всього свого життя. Я розумію, що це важливо для всіх, але не всі до цього серйозно відносяться. Без фізичної підготовки також солдат не буде повноцінним. Військовий вишкіл для тероборони щомісячний. Щоправда, такий графік коригує нинішня пандемія. Відтак, упродовж єдиного стрілецького дня резервісти намагаються сповна опанувати мистецтво ведення сучасного бою. На даному полігоні накрито 6 предметів індивідуальної підготовки. На кожному предметі індивідуальної підготовки розгорнуто по три навчальні точки. Основна мета цього заходу – це удосконалення практичних навичок наших резервістів військовозобов'язаних. З початку року в Україні комплектують бригади територіальної оборони. Контракти із ними військовозобов'язані можуть укладати терміном від 3 до 5 років. Михайло Березень, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.